На сайті Шиншилка, де нашої кіті замовили ось такі ножниці для обрізання кігтів. Вони підходять як для котів, так і для собак, так і для інших тварин невеликих. Ось інструкція. Ми вже пробували відрізати кігті такими ножничками. Наша кітця не відчувала дискомфорту. І кігтики не слоїлись. Кіт, давай, давай. Давай спробуємо. Так. А ну, давай, кігтики. Оп. Давай, давай. Давай, не бійся. Оп. Опа. Ось, ось так вони досить гарно відрізають. Нам сподобалося.